Перед львівською оперою знайшов собі зручне місце червоно-золотистий пес – символ Нового року за китайським календарем. Автор святкового триметрового собаки, львівський художник, майстрував його впродовж 3 тижнів. Матеріал – це в нас використовується дерево. Дерево – це, відповідно, тепло. Тепло і гармонія, оскільки в нас зустрічає весна. Кольори червоний і золотий – це символи єдності так само і українського, України, і Китаю. І символізують багатство і добробут наших народів. На площі Ринок тим часом розпочинається ярмарок. Тут всі охочі можуть спробувати традиційні страви китайського святкового столу. Зазвичай це риба, м'ясо, овочі, креветки та обов'язково золоті пельмені. Пельмені їсти в китайський Новий рік – це є традиція китайська. Від 1500 років тому назад китайські пельмені – перший подобається ручна робота, другий – середині є різні, як в Україні, є картопля, начини різні. Також львів'яни матимуть змогу побачити ходу драконів, яку проводять не у кожному китайському місті. Окрім цього, традиційне чаювання, лазерне шоу та включення із самої Піднебесної. Декілька днів будуть ходити тут у нас хода чарівних драконів, майстер-класи кунг-фу. Завтрашнього дня долучається Львівська національна опера до святкування китайського Нового року, а решта будуть всі основні події в нас на площі Ринок. Офіційно китайський Новий рік в Україну прийде о 20:00 за київським часом. Юрій Герун, Юрій Герасимов, Західнет новини.